20 березня близько 20-ї години до поліції надійшла інформація, що в Черкаському районі вбито двох чоловіків та поранено жінку. Сталося це у дворі приватного будинку. Деталі обставини ще з'ясовують. Наразі відомо, що під час конфлікту 60-річний батько вистрілив у 36-річного сина, а також поранив 56-річну дружину. Після цього чоловік зачинився у будинку та скоїв самогубство. Зараз потерпіла знаходиться у реанімаційному відділенні під наглядом лікарів. Її ще мають опитати слідчі з метою встановлення усіх обставин події. Поки слідство та працівники карного розшуку з'ясовують інформацію від очевидців та свідків, повідомив начальник головного управління Національної поліції в області Михайло Кураченко. Черкаським районним управлінням поліції відкрито 4 кримінальні провадження. На місці поліцейські виявили та вилучили 2 пістолети, набої та гільзи. Речові докази направлено на відповідні експертизи.